13-місячний Максимко – наймолодший пацієнт, якого прооперували під керівництвом польських хірургів. Ваду нирок у малюка виявили ще в утробі матері. Хоч після операції минуло лише кілька днів, та маленький пацієнт вже усміхається та бавиться. Операцію робили в четвер, нічого не говорить, але судячи по тому, який він активний, гіперактивний, так. Все добре, надіємося. З таким же діагнозом і прооперований Ромчик. Він лише оговтується після операції. Зараз у хлопчика єдина мрія. Я хочу додому. Від лікарняного ліжка сина не відходить пані Наталя. Каже, наважились на цю операцію, бо вона малотравматична. В Україні нам пропонували операції відкритим методом, що є набагато складніше, і реабілітація, і сама операція набагато небезпечніша. А от саме що спокусило, це досвід польського лікаря. Польські хірурги в Україну приїздять вже не перший рік. Цього разу під їхнім керівництвом прооперували 5 українських дітей. Цього разу ми курували операції на вроджені дитячі вади. Серед них операції на вади нирок. На щастя, все пройшло добре, і зараз будемо сподіватися, що пацієнти будуть одужувати. Праві вже 10 років. Минуло 10 років, як ми познайомилися з львівськими хірургами. Відтоді вони приїздять до нас, а ми приїжджаємо до них. Вони оперують під нашим керівництвом, а потім вже оперують самі. І в такий спосіб ми розвиваємось. Хірурги беруться лікувати пацієнтів з різними хворобами, кажуть, якимось одним напрямком не обмежуються. Західні колеги навчають львівських новим технологіям. Вони дозволяють мінімально травмувати пацієнта з більшою користю для нього. Ми намагалися запрошувати колег наших західних партнерів, лікарів, приїжджати до нас, спільно консультувати пацієнтів і спільно під їхнім керівництвом виконувати нові втручання, виконувати дещо по-іншому, так як звично вчили нас тут. Оглянувши прооперованих пацієнтів, польські хірурги їдуть. Та львівські медики західних колег чекають у Львові вже наступного тижня. Вони консультуватимуть львівських офтальмологів. Зарислава Кадикала, Олег Кухар. Головні новини Львова.